А ви кажете, того, не маємо збіла на переоцінення на наступну комісію, якесь правильно, очікує. Дайте нам, будь ласка, ваші підрахунки. Дайте, будь ласка, підрахунки. Ну так, з копію, щоб ви були. Та вже після комісії, да, ви нам даєте розписування, чи як, чи я не розумію. А така пропозиція, що рухаємося по бюджету, голосуємо за це, а завтра вишуковуємо десь ті кошти і до сесії воно буде. Комісія в мораторії. Дайте слово, що завтра відкладаємо це питання, завтра буде статистика, ну тут як ви... Не на завтра, зараз лише у мене бюджет не можу говорити. Ну інформацію, яку треба зібрати, підрахувати, підготуватися, навіть якщо то буде день сесії. 4080, і тоді звідки перекинемо і дамо все. Ми пропонуємо, з якої програми? Програми по футболу 100 тисяч забрати, ми не пропонуємо половину забрати, ми розуміємо, що і там потрібні кошти. 100 тисяч цим дітям. Статистика буде, там буде 20-30 дітей, отримують 4 тисячі гривень і будуть краще. 100 тисяч нічого не говорить, тих дітей двоє, тих дітей є 15. Ну, да, гроші будуть на тих програмах. Ми перекинемо потім на футбол, бо так, як ви говорите, на слідуючій бюджетній комісії, якщо залишаться кошти, перекинемо програму. Все ж таки, я би йшов по порядку. Спочатку статистика, під неї гроші. Ну, це правильні кроки і логічні кроки. Якщо встигається до сесії, давай дійсно сесії. Добре, хочу. Став своє питання, що перейдемо. Ще раз піднімемо просто питання на голосування. Ми так консенсус не можемо знайти. Ви своє постійно відкладаємо, а наші пропозиції... Я пропоную, наші пропозиції колись потім будуть. Колись потім будуть. Я за свою програму не переживаю, я тепер не прошу вас на свою програму. Тут програма є, яка дійсно так, потрібна. Так, я думаю, всі присутні виділили кошти, мають бажання для здоров'я. Давайте, я за те, щоб підтримати ту пропозицію, що Ганна Іванівна, а завтра, зранку у нас буде, чи сьогодні кінцівня статистика, і за завтрашній день, як окремою пропозицією до сесії, це ще вишукати ці кошти, це не кінці. Ви як пропонуєте? Тільки дітей чи і вчителів, ні, які на ну, є програма. Тільки програма, чи фізична. Давайте тоді напроти, хай голосується, ну, пропозицію будете ставити і так, і так. Якщо проголосується ця пропозиція, а завтра, ну сьогодні буде цифри, сьогодні-завтра буде цифри, і ми до середи ту поправку, щоб вишукати ці кошти, і що ви говорите, у межах цього бюджета десь, і воно піде на цю програму. Ми згідні, на чесне слово, от ви тепер говорите. От, ні, один раз пройде так, що ви опять ну, щось надурите, або щось надурите. Ну, це вже, не, просто не перший раз. Ну, це вже не перший раз. Я вас дурив не перший раз. Олег, я думаю, що ми не тільки не маємо смислу дурити. Я за прийняти гроші на програму. І думаю, кожен за. Ви шукаємо в межах тих цифр, щось знімемо тоді, я не знаю. Щось подумаємо. Давайте, завтра зранку хтось із вас, Сергій, чи будь-хто, хай прийде, буде статистика, і тоді бачимо. 180 плюс стільки, 190 плюс стільки дітей є, якось такого порахуємо на 1, 2, 3 тисячі, не знаю, як там вийде, буде якась сума, і тоді попробуємо це до середи, як з окремою поправкою. Мова, тоді ідея, так розумію, про програму. Підтримка, як вона називається? Як дарованої молоді? Ні, програма під розвитку освіти. Розвитку освіти, так. В частині? Преміювання. В частині, значить, одноразової грошової допомоги, чи як вона називається? Виплати дітям. Виплати дітям. За результатами не знаю. Високий. За результатами не знаю. Ну, за результатами не знаю, там як уже по тексту, у програмі, там. Добре. Це нам вивчаємо завтра. То... Ну, якщо всяк, ну, я даю, що на протязі завтрашнього дня щось посунемо туди і вишукаємо ті кошти, які зараз по статистиці попробуємо щось там це і посунути і надати. Якщо вас так важко. І якщо так підійде, тоді перед сесією там зберемося за чим годинки. Прийде, думаю, що перед сесією. Перед сесією. Да. І тоді узгоджено буде і врахуємо пропозицію на бюджетній комісії це приїде. Буде якась аналітична довідка, на підставі неї депутат визначиться, приймуть рішення, все. Так, ще би хотів почути, ну, в принципі, скажу так, колега готувалася, Ліса Миколаївна, але не змогла прийти з поважних причин, просила уточнити, що де ділися кошти 600 тисяч з громадського бюджету, якщо можна якусь.
Що десь планувалося в прошлому році? Ну, на прошлому році це планувало, і вони були в залишку до кінця року. Настав новий бюджетний період, і ті кошти не були передбачені. Просто ми по-новому їх не передбачили. Тобто вони були передбачені на минулий бюджетний. Так, рік до кінця року вони були передбачені, але вони постійно не були реалізовані, вони до кінця року. Вони лягли в рівні лишки, лишки були перерозподілені. Ставлю пропозицію. У мене ще одне питання по додатку номер 4, якщо можна запитаю вас. Дивіться, у нас по 7461 утримання та розвиток автомобільних доріг по поточному середньому ремонту комунальна від вулиці Чкалова до вулиці Копанська. Загалом з усіх фондів виділено 18 849 тисяч гривень. Ще раз. Той де четвертий додаток, то є з початку року з наростаючим. Бачите, там є загальний фонд і спеціальний фонд. Та в кінці то сума загальна. Це я зрозумів, загальна сума. Просто 13 мільйонів у нас іде. То в тому числі там написано комунальна. Тобто це не в нас не є тих ще коштів на ремонт. На комунальну ні, то воно тобто ми тільки ПКД. Ми лише ПКД. Ми, до речі, вже коригування, бо воно було ПКД вже готово. Просто так називається поточний ремонт. Середній. Поточно середній. Тепер воно йде кап. Але має бути капітальний ремонт, тому що є якісь бачення з державного бюджету саме на капітальний ремонт. Зато ми його Олега, там капітальний, там, по-моєму. Він раніше планувався як середній поточний. Поточно середній. А щоб держава профінансувала, ми треба капітальний ремонт. І ми мусили зараз капітальний. Ми мусимо його покоригувати. Іменно саму назву. І чи правильно я зрозумів, що це не наростаючим підсумком, це всі повністю таблиці по утриманню розвиток всіх автомобільних доріг 18 мільйонів. Так, бо то загальний 13 мільйонів, як він йде, а потім там, що ми додавали партизанську, що ми спочатку року додавали, там то були заплановані 4 мільйони. Добре. І останнє питання щодо оформлення цих всіх цифр. Тому що ті ж цифри, що ви нам задиктували, що ви отримали інформацію тільки з 1.07 чи 2.07. Коли вони будуть внесені в якийсь документ, щоб ми могли його вже передивитися? Так, тоді хто завтра буде, то завтра. Я завтра буду. Я до вас кажу. Тоді хто буде працювати по освіті? Я і КУС. Ми двоє. Тоді на яку вже буде робити? Давайте після обіду можу. Треба проговорити з освітом. Скільки їм буде часу. І до кінця дня погодимо. Кому часу можуть? Не здоговорити, а завтра до обіду. Чи прошу звернути увагу, є в нас одна дуже критична вулиця Достоєвського. Не знаю. З тих 18 мільйонів зараз якраз пройшов сьогодні тендер. 13, до речі. Ну, то поточний ремонт, воно ж було 13. Ну, добре, але сьогодні об'явлений на 6,6 мільйонів, сьогодні пройшов тендер, визначений переможець. І починаємо. Поточний ремонт. Переможець, якщо. Ліга спецгруп. Я перепрошую, як тендер заявлений на 2 серпня на Прозоро, якщо ми заходимо на майданчик, міг пройти раніше? Давайте питання. Ні, але це важливе питання. То процедура, то визначає система, коли проводить тендер. Ну, там 2 серпня. Проводить тендер теж система. Ну, зараз тут треба спускатися і дивитися, що там. Я зараз не готовий. Я цікавилася у спеціалістів Прозоро і в антимонопольному комітеті. Мені сказали, що тендер не може пройти раніше, ніж заявлено в системі. Ну і питання, що як він визначає. Дату проведення визначає система. Вона визначила 2 серпня. 12 серпня. 12 липня. Сьогодні проходить тендер. На 6,6 мільйонів гривень на ремонт доріг. Так, там були 3 учасники, один із учасників. Ну, там були... Там було 12-го, тендер буде проводитись 12-го. Ну, відкрийте, будь ласка, у кого є. Ні, а як це може так бути? Є порядок. Давайте по ньому. Ставлю на голосування пропозицію про бюджету, Ваня нам озвучила. По дітях ми домовилися, завтра попрацюється в своєму напрямку і до сесії, можливо, ще внесемо якісь зміни, приймемо рішення. Хто за такі пропозиції, прошу підтримати. Одноголосно у нас додається ще одне. Станемо 7 чоловік вже на 6, так? Так. І в цілому. І в цілому. Хто за?
одноголосно. Дякую, колеги. Доповнення перегляду. Так, доповідає Адальберт Адальбертович питання про доповнення переліку надання адміністративних послуг. Даний перелік пропонується додати 8 пунктами. Це надання одноразової грошової допомоги громадян, тобто ці допомоги, які ми приймали по програмі надання матеріальних допомог. І пропонується виключити два пункти. Це проведення обов'язкової державної експертизи непорядної документації і видача рішення про передачу власність надання у користування земельних ділянок сільськогосподарського призначення, що перебувають у державній власності. І з вашого дозволу тільки що ще одна прийшла, що потрібно ще одну послугу виключити, а саме видача дозволу на зняття та перенесення ґрунтового покрову земельних ділянок. Тобто Держгеокадастр в подальшому цю послугу не буде надавати. Той лист прийшов буквально в п'ятницю, і я з вашого дозволу ще ми би хотіли його включити, щоб порядкувати цей перелік послуг. Виключаємо 8, виключаємо 3. Виключаємо 3. Це 9. Ні, ми хотіли 2 виключити, а виключаємо 3, якщо ви проголосуєте. Я вже в цілому, щоб не поправкою, що можна так. Так що люди, які пишуть заяви, вже будуть звертатися не у міську раду. Чи ні, чи виконком має затвердити карточки. Ну так, інформаційно-технологічно, так. Так, хто за? Одноголосно, дякую. Останнє питання про деякі питання організації публічних закупівель. Ну, даним проєктом рішення пропонується затвердити положення про уповноважену особу і склад, новий склад тендерного комітету. Склад тендерного комітету і положення про тендерний комітет. Якщо у когось є якісь зауваження, ну, в принципі, проєкти є на сайті, були розіслані. А який у нас був раніше склад тендерного комітету? Склад тендерного комітету практично я був головою як заступник, тепер я перший заступник, Жадік, Козар, Назарова, вони були присутні, а зараз є начальник, новий начальник відділу публічних закупівель, вона включена, і провідний спеціаліст відділу економіки. Тобто, помінялися посади. Так. А що по положенню у нас? По положенню це, у нас по структурі був передбачений цей відділ, це про тендерний комітет, ну, це типове положення, там нічого такого. У мене було чисто прохання зробити тендери максимально простими. Наскільки законодавство тут? Я розумію, що наскільки, але законодавство часто не вимагає того. У нас, якщо, ну, я не можу сказати про міську раду, бо я не брав практично, але в СИЗО брав і знаю, що там треба 26-28 документів, які взагалі не треба. Порядковий номер, вихідний номер. Дайте нам у такому форматі, ще в такому форматі. І практично підприємець навіть не має змоги взяти участь зачастую в тендері, тому що виконати такі умови, як подає наш відділ освіти, неможливо. І тендер це не відбуває? Відбувається в такій мірі. Все один тільки може. Чомусь у нас виграв усі закупки по продуктам одна особа під двома фаміліями, будемо тут називати. Добре. Ну, всім не достатньо. Всім не достатньо. Питання 8 ставлю на мене. Конфлікту інтересів через роботу в ЦЗО. Колеги, ставлю на голосування. Дякую. Повертаємося. А нема ще собі Аркадійович? Немає. Але не розглянули деякі ці. Ще одне. Третє не розглянули. Четверте, п'яте розглянули. Так. Там було одне питання, що скільки ми втрачаємо, якщо... І ще поки тишина. Така інформація, хто може дати, яка судьба нашої пошті? Чому не стоїть робота? Чого там? Чому стоїть робота? Розрито і вже місяць. А, площа. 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 Для чого було розрито, якщо не було коштів? Це не розумію. Роз'ясніть, будь ласка.
Там поступово йдуть роботи ще і далі. Ще у суботу теж доривають, бо там є високий участок. Десь є повідомлення, що зупинено роботу в зв'язку з... Я бачу, що робота стоїть, то я кожен день походжу. Ну, сьогодні свято, наприклад. Ну, сьогодні одне, але так роботи... До церкви ходимо, розуміємо, на Петра, Павла, чому стоїть. Сьогодні стоїть, бо сьогодні свято. Наприклад, у суботу працювали, бачу, там клали шашку. Ну, воно не стоїть, робота йде лише не все одразу. Коли мав бути завершений проєкт? Кінцевого терміну, наскільки розумію, там десь зараз він стоїть, але там ці кошти затримуються, розумієте? Які кошти? У цьому проєкті зав'язані не тільки наш замовник, а партнери з Угорщини і з Румунії. І коли робляться певні види робіт, на певні грантові ці... Частину грантових коштів перед тим, як отримати наступний грант, треба зробити звіт. Є затримка партнерів, які ще не здали звіт нашому замовнику для того, щоб пробітуватися, отримати наступний грант. Тобто там це все зв'язано. Вашому грантодавцю, не замовнику, мабуть. Прошу. Якому вашому замовнику? Ні, ну, партнери надають звіт основному, як називається, як не ця. Ну, ми головний партнер. Ми головний партнер, а потім головний партнер здає роздодавку. А хто це ви? Останнє питання, хто це ви головний партнер? Ну, ви кажете, ви головний партнер. Не міська рада є замовником. Не Виноградівська міська рада, комунальне підприємство, центр інвестицій і розвитку. Добре, шановні колеги, є пропозиція повернутися до питання третього порядку денного, а саме встановлення ставок копійки і сплати земельної податку на території Виноградівського ОТГ. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Рішення прийнято. Є інформація, Сергій Віталійович? Так, я тут зачитаю перелік підприємств, які підпадають під вид використання 11.02.11.03, їх є тут 9 на території. Так, пластмасовий. Завод пластмасових сантехнічних виробів, виноградський комбінат хлібопродуктів, 10 гектарів, завод залізобетонних виробів, 68 гектара, виноградський хлібокомбінат, 1,87 гектара, птахофабрика виноградівська, 11 гектарів, акціонерне товариство меблева фабрика, 3,55 гектара, Віннес ЛТД, виробниче комерційне підприємство, 1 гектар 18 сотих. Малое приватне підприємство МСМ, вулиця Меденція, 0,5 гектара. 9 підприємств. Скільки гектарів? Я не підрахував. 35 гектарів. 35, може, ще не знаю першого. Можна питання, дивіться, у мене ще одне питання по 11.04. Наша була пропозиція 12, а пропозиція міської ради тепер вже 3. Це у нас йде по розміщенню експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури, виробництва та розподілення газу, постачання пари, гарячої води, збирання, очищення та розподілення води. Це було винесено на попередній комісії на розгляд і проголосовано. Просто ви казали, що тільки 11.02 і 11.03 ми змінили, а оказується, я бачу, що ми змінили 11.04. А це хто підпадає під цей пункт? В ЖКХ. Тільки в ЖКХ, так? Да? Закарпатгаз не буде тут нічого? А Закарпатгаз землі немає. Ми ж говорили, Закарпатгаз землі немає. 40 гектарів. За 2 гектарів. А тут з 12 до 3 зменшено, того вже питаю. Ви просто мав час перепровірив, не сходиться з нашим проєктом, і 11.04. Тут Закарпатгаз підпадає під цей пункт? Вони землі не мають. А як Закарпатгаз взагалі землі немає? Немає. Ви ж базу 740. І все. А під озопроводами, під станціями, то не їхня власність. Ми ж говорили вже по цьому питанні. То не їхня власність, а чи? То державна власність. Вони орендують то все. Угу. Ми ще питання піднімали. Ну, просто дивіться, тут колега якраз вам є. Недоотримання коштів. Де кошти знайти? Ну, це ж питання піднімалося, ПНК пояснив, або ми працюємо, сплачуємо земельний податок, або ми не працюємо. Або не перереєстровуємо. І сплачуємо мільйон там по ПДФО.
А відколи це один суб'єкт господарювання диктує, як міські раді? Це приклад, бо він тут був присутній на попередньому засіданні. Це я знаю багато підприємців, які викуповують свої земельні ділянки. Якщо не подобається в оренду платити 100 років, ну викупи свою землю. Це був приклад, він був просто присутній на попередньому засіданні комісії. Це не, він не диктує, а просто 52. Приклад. 52 гектари. Скільки гектар включається в оренду за гектар? Скільки виходить? Ну, кожен гектар має свій розмір оренди, кожна земельна ділянка. Інші громади шукають зазвичай, де знайти кошти. Але в мене таке враження, що ми все шукаємо, ну, де виконувати. Ми знаходимо в компроміс, щоб підприємство і працювало, і сплачувало податок з доходу фізичних осіб, і сплачувало земельний податок чи оренду плату. Або ми підприємство не зможе працювати, тобто працівники. Що він закриється, якщо ми йому збільшимо податок. Скільки тендерів виграло за останній? Ви вивчали? Да. Я не знаю. А чому ні? Розробити підприємство на декілька маленьких підприємств. Наприклад, успішні громади, там стараються, ну, якщо найвищий, де середній ставити, не мінімальний, і працюють, і ніхто не розробляє, ніхто не уходить там в інші, не реєстрацію не роблять. І знаходять кошти, і з тих коштів фінансується багато чого доброго для громади. А мені таке враження, що ми всюди. Нам ще треба шукати гроші у сплаті податку на нерухоме майно. Дуже багато податків. Нам треба запросити податку, бо там є дуже багато нюансів. Ніби може знову що податкової теж є якась недостовірна та інформація по об'єктах власників об'єктів нерухомого майна. Тому що, допустимо, моєму братові прийшло сплатити 14 чим-то тисяч за майно, якого вже немає 2 роки. Ну, зато треба запрошувати, бо там є такі нюанси, що не сплатив, з чим дуже багато людей не платить такого податку. Я думаю, половина присутніх не платить податок нерухомого майна. Так, ми зараз дивимося, як зекономити на 55 чи скільки гектарах землі, чи ми зараз дивимося, як із кожного мешканця громади позбивати і так ті невеликі суми, які вони отримують, податок на нерухоме майно. Ну тут вам є більше, ніж 50 гектарів, ми економимо вдвічі. Моя пропозиція була, я ж подавав табличку, я ж був ініціатором цього, 6-6, ви поставили 3-3. Ну, зробили список, перелік, тут ви скільки маєте. Скільки втрати можна говорити? Плюс-мінус там, ну, мільйон. Або буде заборгованість, якщо не будуть мати можливість сплачувати. Та хай питань немає. Наприклад, ЖБІ при 3% вже ставки має 500 тисяч. 500 тисяч. Дивіться, яка була взагалі задумка. Чому ми поставили? Щоб люди прийшли і нарешті скинули ці старі рудименти Радянського Союзу. Якщо ти не є державне підприємство, чому ти ще все використовуєш землі на право постійного користування? Та немає, візьми в оренду, викупи свою територію. Ну, меншу територію. Ну, міська рада думаю, буде точно що знати, що зрештою територія. Відмовився від права постійного користування. А зменшуючи податки до 3, ми знову будемо продовжити з року в рік, і в нас ще в 2100 році будуть ще все користувачі на праві постійного користування. Міська рада їх не може зобов'язати відмовитися. От так Мукачево зобов'язало, що на ранок, мається на увазі, вже після нового року прийшли люди і скинули, відмовилися від права постійного користування. В даній ситуації податок не зменшується, в даній ситуації податок залишається на тому рівні, що він був прошлого року або цього року. Просто він не збільшується 3%. Податок не зменшується. Так нам якраз треба збільшити податок. Ну, але податок не зменшується цим рішенням. Так ми не говоримо. Він залишається на рівні попередніх років. Не збільшується, не зменшуємо, а лишаємо на рівні. Тепер зменшуємо. У нас була перша рекомендація і пропозиція 6,6. Правильно. Але ми цим рішенням не зменшуємо податок, а лишаємо на рівні попередніх років. Ну, якщо були помилки у управлінні міської ради попередні роки, це означає, що ми їх маємо надалі культивувати, проповідувати і продовжувати. То є пропозиція 6,6 поставити. Це забагато, це не потягнуть. От я теж знаю, тому що у нас на підприємстві майже 3 гектари землі була подібна ситуація, був державний акт на право постійного користування. Я знаю, як це, коли маєш великий кусок землі, сплачувати ці податки. А хто? Можна заробляє, але там заробляє людина кошти. Хтось вивчав, він заробляє. Якщо є заборгованість по сплаті 500 тисяч. Це виду щодо одного, а щодо іншого? Там, пластмасовий має заборгованість. Ну, ми знаємо з пластмасовим, а там у АВАЙД, наприклад. Я заборгованість. Як називається? Кого? Вайда Пемка.
Це а помка нема. Там прибуток, і там є що оплатити. Помка нема. Давайте диференційовано тоді до всіх ставитися. Ми там закон забороняє. Так, окремо виділяти не можемо, тільки для однакових ставки для всіх. Ставимо на голосування. Пропозиція наступить. Давай. Пропозиція. 11.02, 11.03, 6.02. Вносимо пропозицію 11.02.03 помітно 6%. Ставлю пропозицію на голосування. Хто за? Утримався? Проти? Пропозиція не прийнята. Чотири утримався, три за. Добре, якщо питань більше немає, ставлю ставку, затверджуємо ставки земельного податку в цілому із тими пропозиціями, що були озвучені. Це у нас, по-моєму, було 3%. Так? Так, комунальні державні. Для комунальних державних. Так, комунальних і державних. І зміни до обленерів. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Утримався. Троє утрималися. Дякую. Четверо за. Рішення прийнято. Гарного дня всім.